Як австралійці рятують коал від пожеж, хто першим дістанеться до Марса, і як у Нью-Йорку готуються зустрічати Новий рік. Про це та інше далі у нашому огляді. Зима в сонячній Каліфорнії. Південну частину штату засипало снігом. Довелося перекрити кілька автомагістралей між Лос-Анджелесом і Сан-Дієго. На трасах чергують патрульні, допомагають водіям, які застрягли в заметах. Повалені дерева та пошкоджені лінії електропередач. За прогнозами синоптиків, хуртовини вируватимуть у регіоні ще декілька днів. Така негода для Каліфорнії – надзвичайна подія. Зазвичай температура там не опускається нижче 15-20 градусів тепла. А острови Фіджі атакує в тропічний циклон. Понад 2000 людей евакуювали до тимчасових притулків. Потужні зливи спричинили підтоплення, сотні осель зруйновано, тисячі залишилися без світла. Туристи не могли вилетіти з місцевих аеропортів. Автомобілям пересуватися теж стало неможливо, дороги опинилися під водою. Щонайменше двоє чоловіків вважалися зниклими безвісти. Одного з них врятували надзвичайники в морі. Автостоп по-австралійськи. Поблизу міста Аделаїда велосипедистів просто на трасі зупинила спрагла коала. Спортсмени поділилися з тваринкою своїми запасами. Віддали усю воду, бо бідолашна ніяк не могла втамувати спрагу. На півдні материка нині стоїть 40-градусна спека і вже кілька тижнів не вщухають пожежі. Екологи кажуть, полум'я винищило третину лісів, які були домівкою для коал. Загинути від вогню могли більше тисячі тварин. Підняти вітрила біля австралійського узбережжя пройшли знамениті перегони на яхтах «Сідней Хобарт». Це одна з найнебезпечніших регат у світі. Команди долали відстань у понад 1000 кілометрів між узбережжям континенту і островом Тасманія. Усе це в бурхливому морі і за потужного вітру. Цьогорічні перегони ювілейні, їх провели вже у 75-те. Переможцем стала команда на 30-метровій яхті «Команч». Судно приходить першим уже третій рік поспіль. Чи є життя на Марсі, з'ясує новий апарат, який презентувала космічна агенція НАСА. Його запуск планують уже наступного літа, а червоної планети ровер дістанеться у лютому 2021-го. Марсохід має знайти рештки організмів, які могли існувати на планеті мільярди років тому, а ще дослідити умови для висадки людей у майбутньому. Апарат працюватиме в кратері, який вважається висохлим озером. Зібрані матеріали на Землю доставить космічний корабель, який відправлять на Марс у 2026-му. Надіслати місію на Марс наступного року планують і китайці. На космодромі острова Хайнань успішно випробували ракету-носій Чанчжень-5. Згодом цей апарат хочуть відправити до Червоної планети, а також використати для доставки вантажів на місяць. Запуском стежили тисячі людей, події транслювало центральне телебачення КНР. Ця ракета – одна з найпотужніших у світі. Уперше вона успішно вийшла на орбіту у 2016-му. Останнє випробування 2 роки тому завершилося невдачею. Відлік до Нового року. На Таймс-сквер у Нью-Йорку встановили легендарну кришталеву кулю. 31 грудня її спускатимуть з 23-метрової висоти, поки вся Америка рахуватиме останні секунди року, що минає. Рівно о півночі куля торкнеться землі. Щороку дизайн новорічного символу різний. Нині його оздобили трикутними панелями із зображенням ананасів. Автори ідеї кажуть, що ці фрукти асоціюються з гостинністю, тож своє творіння назвали «даром доброї волі».